Друзі, усім привіт! Ми з України. Сьогодні вкрай важливий день, тому що я зранку ми з Віталиком уїжджаємо дивитися, купувати автомобіль. Не знаю, якщо Нету автомобіль буде. такого самого зранку, самого Самого ранку, ранку а ми не їдемо з самого зранку. Віталиком і їдемо по автівку. В общем, якщо автівка нормальна, ми купимо машину добру. Я думаю, ви все побачите. Якщо все буде нормально, бо нам реально їхати аж до Полтави, бо автівка з Харкова, і в Харкові бойові дії, там, да, бомблять, рашисти реально там бомблять, уничтожають людей, люди погибають, і ми побоялися з Віталіком їхати туди, і позвонили хазяїну машини, який продає цю автівку, попросили його там, щоб він виїхав зі Харкова до Полтави. І, в общем, будемо десь у Полтаві вже дивитися автівку. Якщо мені щось треба собиратися, бо Ніка лежить, сидить, нічого не робить, мені не допомагає. А чим я тобі допоможу? Разве що душевно. Чухай ногу об дорогу, да? Футболку, да? Що ти вмираєш? Я зараз в зелені поїду футболки і в кепки. Так, ну що, дай я почитаю коментарі. А, які тобі пишуть? Да. Друзі, кстати, круті коменти. Дякую вам, якщо вам тобі мешає. Ну, мені неудобно просто. Ну, читай. Тільки не дай більш лазити не треба по телефону. Зразу Я не тобі. Вона буду. все хоче узнати мій пароль від айфона. Та не хочу я ничего. Я їй вже сказав лівий пароль сьогодні, то я говорю, запам'ятай. То вона потім, поки я був в коридорі, вона мені трижди повторяла. Цей чи не це? Потім каже, ти на що він мені? Так, все, читать? Давай. Так. Ой, аж маленький, аж забился, он слышит. Боже, яка ж ти медленна. Давай я Я уже... почитаю. Нет! Почему медленно? Я же не Там же могу. саме перші. Розумію, чому Ніка боялася і так застеснялася показати своє лице. Вона така гарна і красива дівчина, нічого стіснятися не треба. Вона повинна гордитися собою. Передайте Ніці від мене привіт. Вона супер. А вам, Женя, я бажаю терпіння, щоб в Ніки гарно пройшли пологи і родився здоровий син. Дякую. Так, далі. Привіт, Ніка. Ти красива. Нехай не соромиться. Вона ідеальна майбутня мамочка. Бачиш? Привіт, Женя. Нікуся, у вас дуже-дуже красива дівчина. Нехай не звертає уваги на тих, хто буде про неї некрасивої думки. Вона у вас неймовірна. Бережіть, Ніку. Люблю вас, ви круті. Аж зашевелился. Евгений, скажите Нике, чтобы не стеснялась. Нормальная, красивая девушка. Желаю счастья вам и вашему сыну. Дякую. Добрый день, Женя. Скажите Никусе, что хай не переживает за то, что она показала свое лице. Вона красива. Доброго дня, Євген. Слідкую за вашими влогами. Ніка запитувала, чи повинні жінки слідкувати за трусами свого чоловіка. Так от, ваша відповідь абсурдна. Якщо чоловік нікому нічого не повинен, то за своїми трусами слідкувати він точно зобов'язаний. Вона ваша дівчина, а не домогосподарка. Якби там не було, якщо дівчина не хоче робити справу по дому, треба б говорити це і взяти частину обов'язків на себе. Ксюха відповіла. Дякую. Ксюша, молодець. Ніка дуже гарна, бажаю здоров'я вам і вашому малышу. Мій хлопець сам контролює свої труси. Його так воспитували. О, Блін, у мене нема, не було. Женя, Мене не було, хто мене буде воспитувати. заметно в усі, блін, капець, у всіх сидять самі за своїми трусами. Доброго дня, Женя і Ніка. У вас дуже гарна дівчина. Якщо говорити чесно, то я її такою уявляла ще до того, як ви її показали. Вона дуже симпатична дівчина. Дай Бог здоров'я вашому сину. Дякую. Спасибо вам большое. Ніка циганка? Ну, написали, ти циганка чи ні? Нет. Ні, звідки? Я же была белая, Да, просто звідки взяла, що вона перекрасилась. циганка? Просто Ні. перекрасилась темный цвет волос. Нормально так, Ніка циганка. Здравствуйте, Евгений. Только что посмотрела ваше последнее видео. Ника очень милая и красивая девушка, особенно очень красивые глаза. Она носит линзы. Желаю вашей семье всего самого лучшего. Ты носишь линзы, чи ні? Нет. Точно? А ну Точно. давай відковиряю, відколипаю. Ні, вона тільки рісниці свої носить, більше вона не носить. Віє. Вії. Друзі, тут дуже багато
дуже багато коментів. Я навіть не знаю, скільки читати, я всіх не прочитаю. Дуже всім дякую, ну, що ви її так сприймаєте. Я поки дивлюсь Леркіні оці всі, як вона курси проходить. Такі фотки класні. Ох, і, блін, такі просто шедеври. Вона дівчатам макіяжі робить, я просто в шоці. В общем, друзі, всім дякую, а я зараз буду, не знаю, наверно, лягати ще спати, бо зранку ми з вами побачимося не обов'язково. Це буде в цьому відео. Я буду спати. Не будеш я спати. Буду спати. Ну, я сніму на телефон, як ти. Добре, хорошо, якщо я не буду спати, можеш знімати. А якщо навіть і буду спати, можеш знімати. Все треба знімати. Так ти не будеш спати. Я буду спати. Ось бачите мене? А, вони питали, чого ти циганка. Оце тому, що багато тут чого всього у тебе, як у це. Ну, поняла всього. Ось що вони тебе питали. Ти ж та не похожа на циганку, ти ж така голуба. Хоча є цигани голубоглазі. І в мене дуже багато друзів циганів. Ну, є, і у Смілі моє, і дуже хороші люди. Серйозно. Циганка сера, що ж ти наделала? Смотри, циганка сера. Ти тут поубирай, блін, свої оце, оці всі сімечки, чаї стоять у неї тут, шампуні. Бульби вона пускає, труси куча тут усе, я не знаю. Труси. А, одні труси маленькі, впарили, коротше, не той розмір, завтра Ніка впулили, Ніка буде рішати. Ось вони, пусті бутилки, я не знаю, що вона їм робить, калатушки я якісь. Я капот буду варити там завтра. Ну, у неї це тут, коротше, віддільно, наче третя людина спить. Тю. Да? Циганка, ти не циганка. Зарядиш мені мій телефон, будь ласка? Друзі, привіт ще раз. В общем, нікуди я не поїхав. Дивитися авто. Зранку я взагалі передумав. В 5 ранку проснувся і передумав все-таки їхати, купляти дане авто. І ми лягли спати. Ніка вже не спить, дивиться весь серіал. Ти прячешся? Кузя. Я з тобою не розмовляю. Чого? Чого ти зі мною не розмовляєш? Чого? Вона дивиться свій фільм. Легенда. Ніка. Да, тільки я його смотрю одна. Ну і що? А, ні, нічого просто. А ми будемо кудись йти? З тобою куди-то вийдеш, звісно. Тебе ж треба ще поупрашувати, щоб ти... А чого ти не показуєш? Все ми покажу. Тому що я не умивалася. Як ти могла зранку проснутися і не умитися? А ти взагалі в 2 часа дня... Погана дівчинка, погана. Все, наказана тоді. Не трогай мене. Іди до бабушки в комнату. Іди ти до бабушки. Комната наказання. Іди, бігом. Іди, не трогай мене. Ну пішли вмиватися, пішли? Ні, не хочу. Будь ласка. Льолік, мой Льолік, це мой Льолік. Доброго ранку. Ага, тільки на камеру. Ні, я завжди так роблю. Дзвонить на УЗІ. Так дзвони. Зараз? Ну, то дзвони, да, скажи, коли можна записатися. Записуйся, звісно. То дзвони. Це ж треба вже останній УЗІ перед родами, типу, робити, чи що? Ну, так. Да. Два... Яке сьогодні число? Сьогодні 14-те. Ого. Ой-ой-ой-ой, чуєш, блін, рашисти ударили по Вінниці. Йо-моё. Я вже знаєш, нічому не вдавалася. Пі-пі-пі. Прямо будівлю, ти представляєш, боже. Що пім там долбануло би раз, блін? Інформаційна інформація від Нацполіції після прильоту в Вінниці. Скільки ж вони можуть, ці рашисти? Дивіться, ребят. Оце так росіяни нас луплять. Алло, добрий день. Мені треба записатися на УЗІ. Мені треба на 35-му тижні вагітності зробити УЗІ. Подивися, як, блін, налупанули рашисти, блін, по Вінниці. А що це таке? Та в дом попали з людьми там, і я взагалі в шокі. Це сьогодні? Та усьо, блін. Тільки що недавно. Як завжди. Це, бля, ну хіву тварі, бля. Ребята, нас так бомблять, ви просто не представляєте. Люди просто гибнуть. Гибнуть люди у мережах, в ТРЦ-центрах. Ну, орки
просто знищують, знищують. Це жесть, це так страшно, короче. Боже, коли це закінчиться, блін? Якщо б їм валянуло по їхньому містам, блін. Ой, Боже, це тільки можна мріяти. Интересно. А в субботу работает перинатальный центр? Ну, должен же Ну, кто-то. можем узнать сейчас, да. Ты будешь балакать? Подожди, мне надо вопросы ж подготовить, какие мне надо Ну вопросы. скажи, доброго дня, я хочу народжувати у вашому перинатальному центрі. Що мені для цього треба? Так-то, так-то. І скажи, будь ласка, партнерські роди з чоловіком можна чи нельзя? Ну, якщо ти не хочеш, буду я Ну, на давай розмові. ти. Давай на УЗІ записалась я, а тут ти. Ну, хорошо, раз уж. Так, А, да, ти попитай, не забудь попитати, чи зараз. можна. Да. Які документи? Чат до них треба під'їжджати, чи не треба? Доброго дня, дівчина, скажіть, будь ласка, ми зараз разом з жінкою знаходимося, вона вагітна, їй на 35-му тижні вже буде. Ми з міста Сміли хотіли б народжувати у вас, в місті Черкаси. Скажіть, будь ласка, що нам для цього треба? Що нам треба? Якщо ви сміли, електронне направлення і сума висока, так? Електронне Вони направлення? тому і сміли, хочуть на 35 тижнів, вони хочуть у нас народжувати. Далі? Тільки одне електронне направлення і все, так? Ну, якщо вона прийде взагалі без електронного направлення, їй треба по-любому електронне направлення сміли, так. Вам потрібно електронне направлення сміли. Ага, від сімейного лікаря, так? Ну Ага. І так. Навіть не від сімейного лікаря, а де вона на учеті стояла, де вона? Ага, да, Вона в ж в Смілі, Смілі стоїть. да, От в Смілі. то жіночого лікаря вона повинна взяти електронне направлення. Якщо в неї буде все ну, взагалі-то, я вам хочу сказати, що воно у вас було на руках. Воно дійсно рік, допустимо, електронне направлення. Вона його бере і щоб воно при ній було. Якщо в неї будуть спадки, і ви хочете в нас народжувати, Так. і ви вже дійшли до того терміну, що народжувати в неї спадочки, ви можете при спадках їхати до нас прямо в перинатальний центр. Якщо вона їй треба буде лягти заздалегідь, ну, допустимо, за тиждень до народження, щоб ви не переживали за це, тоді вона бере це на електронне направлення, йде в діагностичний центр до нас, наш діагностичний центр дає направлення на госпіталізацію, і от їй лягає народження. Тобто це Так. вже в період, коли чи схватки у неї будуть зразу їхати до вас, тобто насамперед. Якщо да, якщо будуть схватки, то ви, звісно, при схватках вас же ніхто Ну в да. діагностичний центр, поліклініку, ніхто вас не направить. Зразу приймуть і все. Транспорт А не вже якщо немає. вона без схваток, без нічого, заздалегідь буде госпіталізація в неї, значить треба йти до нашого цей діагностичний, і наш акушер-гінеколог теж дасть направлення на госпіталізацію сюди до нас, в перинатальний. Добре. А скажіть, вкрай важливе питання. Скажіть, будь ласка, а чоловіку можна бути присутнім там чи ні, вообще, коли вона чи народжує, чи. Природах чоловік присутній, значить, з собою змінна обувь, ферографія і тест на коронавірус. Ви присутні при родах тільки 2 годинки. От вона з моменту народження, от спадок, Так. і 2 годинки після родів. Коли жінку забирають після пологове відділення, чоловік уже йде додому. Тоді він вже не присутній, його вже не пускають в корпус. Ага, а во время схваток, коли в неї будуть, теж, да? Можна, да. Я ж вам кажу, від Ай, моменту Боже, як це народження, від класно. сваточок і до того, коли вона народила, 2 годинки вона ще лежить в пологовій залі, от тоді чоловік знаходиться при жінці. Ага, скажіть, будь ласка, що мені для цього треба? Флюорографію пройти, тест? Флюорографію, Так. змінний одяг, це ж тапочки чи шльопки Так. молодші, шорти, спортивні штани, футболка, флюорографія і тест на коронавірус. Треба купити. Або в нас ви купуєте, або купити в аптеці тест на коронавірус, тільки мазок з носа. А, ну це просто можна і у І вас тут, бігом по да, і факту тут вони купити. вам прямо тут в нас у приймальному роблять тест. Якщо він негативний,
вам дається на руки цей тест, і ви йдете зразу до полового закладу. Ой, дуже класно, дуже, дуже дякую вам все за інформацію, все будемо у вас народжувати, ви дуже приємна людина, дякую вам велике. Дякую. Всю. Так, ну бачиш, до неї навіть їхати не треба. Прикинь, зразу, якщо сватки, чоловіку можна бути присутнім. Ти така рада, так? Та ні, а чого я буду присутній? Ді, розстроївся, нормально. А нічого, я буду присутній, так? Да? Прикинь, можна бути. Це, подожди, дві години це... при родах і дві, і щось після, так? Да? І все. Це як я ну, поняла. Ну, я записав, рішив, що це не записав. Це як я поняла, можна во время схваток. Можна, от коли я рожаю, коли дитина родилась 2 часа, ти можеш ще побути, да, а і потім... все, я потім йду, так. Да. 2 години тільки. Время схватки, коли ти народжуєш, так, да, виходить? Ну, так. Да. І 2 години після того, як дитина вже народилась, все. Ура! Так що, зараз туди не треба їхати, типа, ну... Ні, ну я просто читала десь, що є там договори заключаються. Ні, ну бачиш, нічого не треба. Тебе електронне ете, ти все, і ми поїхали. Ти ж чула, що він сказав? Ні, ну бачиш. Довольно. Так що ця інформація буде вже вкрай важлива для усіх тих, хто дивиться моїх підписників, так як хтось теж є з міста Черкас або з України. Да, дуже приємно вона розповіла. Ви будете усі знати, що треба для того, щоб ваш хлопець був з вами при народженні вашої дитини. Це буде вкрай інформативне відео, що я думаю, що вам сподобалось. Це запис телефонної розмови був вкрай важливий, я думаю, для усіх вас. Ті, хто зараз знаходиться у нашому місті, проживає за нашим містом та взагалі в нашій любій ненькій Україні. Просто треба флюорографію пройти, значить. І це треба вже зробити, щоб я, вона в мене була вже на руках. Щоб потім не казали, йди проходь і все, і не пустять. Ну це ж важливо, щоб он туберкульоза, поняла, не було нічого, ніякої інфекції, тубіка, воспаління легких і тому таке. І одежку, тобі треба буде служити. І одежу, цей халатик, поняла, купити, коротше, в аптеці. Прикрасися. Зачем ты? Чупер-чупс? Угу. Нормальный. Ну что такое? Я так рада. Я у Ники на заставке. А я уже не нет.